Чи правильно я розумію, що ви були за кермом транспортного засобу у стані сп'яніння? Ні, це неправда. Але ви були за кермом транспортного засобу? Так. Був в тому стані, в якому ви зараз знаходитесь? Так. Зрозуміло. Скажіть, чи ви вживали якісь, ну, алкоголь напередодні? Ні, у мене цукровий діабет, тому я вживаю деякі ліки. Зрозуміло, але від вас чути запах, ну, чути запах алкоголю. Кому? Мені. Ну, зараз на відстані, якби, приблизно метра чути запах алкоголю. Ти хочеш, щоб я зараз сказав, що я був в стані алкогольного сп'яніння і сів за руль? Ні, якщо ви не хочете цього казати, то ні. Ну, ні, жодних, ти запитуєш мене про це? Немає. Так, так, саме про це запитую, тому що, ну, відчути, від вас чути запах алкоголю. Тоді добре. І патрульні скажуть, що були за кермом. Так і було. Ви були за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Як так сталося? Чому? Ну, тобто, ви ж розумієте, що це може становити небезпеку. Все, більше ми вже не записуємося. Все, більше не хочете нічого казати? Ні, чого? Я нічого не порушив, нічого не зробив. Людина, яка їхала, сама вдарила мене, побила собі машину. А виходить, ну, що ви не я. Я зрозумів. А де це сталося? Тут во. Во. На цьому самому місці, де ми стоїмо. Зрозуміло. І ніколи не їздять в стані алкогольного сп'яніння, тому що дебілів, які їздять хуже, будучи тверезими, набагато більше.